Зразу переходимо до головного, тому що сьогодні низка закордонних ЗМІ повідомила про те, що Росія може напасти на Україну. Вашингтон попереджає Європу про концентрацію військ Федерації поблизу українських кордонів. Про це передають одразу кілька американських видань, зокрема Bloomberg і The Daily Telegraph. Пишуть, напруга між Москвою і НАТО посилюється через мігрантів і постачання енергоносіїв. Водночас в Росії вже відреагували на статті. За словами заступника постійного представника Росії при ООН Дмитра Полянського, вони, мовляв, ніколи й не планували вторгнення і робити цього не збираються. Тільки якщо Україна або хтось ще не спровокує Москву. До того ж, Полянський заявив, Російська Федерація має право збирати свої війська де завгодно на території, бо буцімто вона не українська, а їхня. Тепер більш докладніше на цю тему ми поговоримо з Тарасом Жовтенком, експерт з міжнародної безпеки, зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаємо, пане Тарасе. Скажіть, будь ласка, наскільки нам уже починати напружуватись, хвилюватись, що відбувається, чи дійсно Росія може напасти на Україну, як Вашингтон попереджає зараз Європу? Тому що зараз більше уваги прикуто до ситуації на польсько-білоруському кордоні. А що нам робити? Ну, перше, щоб я тут відзначив, це те, що насправді на сьогодні загроза є абсолютно реальною. Але при цьому ми повинні пам'ятати, що Росія завжди використовує свої збройні сили в першу чергу в політичному моменті і в політичних аспектах. І, ну, скажімо так, інформаційно-пропагандистська складова ось такого накопичення військ на кордонах з Україною, вона є для Росії першочерговою, якщо порівнювати це з фактично самою по собі військовою операцією. Але загроза реальна на сьогодні в тому сенсі, що росіяни завжди стараються зробити так, щоб їхні активні воєнні дії були замасковані під інші обставини. І от в даному випадку ситуація на білорусько-польському кордоні є дуже хорошою такою димовою завісою, яка відвертає увагу і Заходу в цілому, і НАТО, і Сполучених Штатів від того, що росіяни поступово, але дуже планомірно збирають свої війська додаткові на в прикордонних з Україною територіях своїх. І ще один момент, який росіяни завжди дуже стараються, ну, максимально експлуатувати, так, це вибирати ті моменти, коли українська влада виглядає найслабше. Да? Давайте згадаємо, що анексія Криму і окупація Донбасу відбулася в момент, коли офіційний Київ був максимально розгубленим. Так? Тобто, ну, фактично, ми до кінця не розуміли ситуації всередині країни, да? Враховуючи от, якби, всі ті обставини, які ми мали на початку 2014 року. Тому, ну, на жаль, треба констатувати, що поки що для Росії обставини для початку такої військової операції складаються вдало. Але ще раз ми повинні пам'ятати, що ну, для росіян все, що вони роблять і в Україні, і не лише, воно підпорядковано в першу чергу тому, щоб Сполучені Штати почали діалог з Російською Федерацією, з російським керівництвом, як з керівництвом супердержави. Ми розуміємо, що військова операція пряма, от про загрозу якої говориться зараз, вона фактично для Росії це вікно можливостей закриє, тому що вона буде означати додаткові економічні санкції і політичну ізоляцію Росії. Тому я думаю, що оточення Путіна повинно обов'язково враховувати, ну, дивлячись на їхню загальну стратегію того, як вони вибудовують свої відносини з Заходом. Пане Тарасе, дивіться, але складається враження, що от наших західних партнерів зараз більше турбує питання польсько-білоруського кордону, те, що там відбувається, ніж ось ця загроза, що Росія може напасти на Україну. Це тому, що це пов'язано з Євросоюзом чи чому? Чи вони не вважають, що це дійсно така може бути загроза? Ну, по-перше, Захід теж чудово розуміє, що російському керівництву в першу чергу набагато цікавіше з Заходом розмовляти, да? І розмовляти на позиціях супердержави. А для цього Захід повинен як мінімум визнати за Росією, так, якби цей статус. І Захід чудово розуміє, що в цій ситуації російське керівництво, ну, принаймні політично, да, іміджево, воно трохи залежне від ось такої позиції Заходу. З іншого боку, ну, ми теж повинні розуміти, що
особливо в країнах Західної Європи, так, дуже багато, дуже значний, скажімо так, відсоток політикуму і суспільства досить, ну, будемо так казати, від нейтрального до позитивного, да, сприймає Росію і не вважає російську загрозу саме воєнного характеру, да, ну, прямою і безпосередньою для безпеки західноєвропейських держав. А ось мігранти, особливо на кордоні з Євросоюзом, так, це загроза, яка ну, включає всі, так би мовити, тривожні сигнали в Брюсселі, тому що це загроза, по-перше, для Євросоюзу не нова. І росіяни, давайте згадаємо, вже в 15-16 році цю загрозу проти Європейського Союзу активно використовували. І Європейський Союз тоді сам, ну, по суті, опинився в глухому куті, тому що він не знав, як на цю загрозу реагувати. І росіяни з того часу вписали от якби оцей гібридний, ну, оцей компонент мігрантів у свою гібридну стратегію, та, яка доповнює воєнну агресію, яка доповнює дезінформаційні, пропагандистські кампанії і так далі. І на сьогодні для росіян знову ж таки ситуація складається в позитивному ключі, тому що на цей раз росіяни цю загрозу кидають якби на Європу не своїми руками, а руками Лукашенка. І тому зрозуміло, що європейські країни в першу чергу звертають увагу на це. Але ну, плюс в тому, що Сполучені Штати устами там державного секретаря інформаційних агентств та уже не один тиждень попереджають Західну Європу, як мінімум, про те, що мігранти – це не єдина загроза, яка походить з боку Росії і Білорусі, да, з боку цього такого терористичного тандему, да, Москва-Мінськ. А воєнна загроза, вона теж з порядку денного нікуди не зникає. І росіяни абсолютно, ну, якби цю воєнну загрозу можуть обертати не тільки проти України, так, але, наприклад, проти прибалтійських держав, да, де якби теж для них актуальним є питання російського гібридного вторгнення. Тому, власне, оці заяви, які ми зараз чуємо з Вашингтона, це спроба Сполучених Штатів дати Західній Європі зрозуміти, що загроза насправді комплексна. Вона не обмежується тільки мігрантами. Вона також включає в себе цей серйозний воєнний компонент, який росіяни от останні тижні дуже активно стараються демонструвати. Ну і не тільки воєнна, енергетична загроза є, тому що, наприклад, якщо згадати, вчора Лукашенко сказав про те, що перекриють газ просто і таким чином теж шантажують. Ще один нюанс хотіла уточнити. Дивіться, за словами заступника постійного представника Росії при ООН Дмитра Полянського, вони цього робити не збираються, тільки якщо Україна або хтось ще не спровокує Москву. Ми ж розуміємо, що вони можуть потім це пояснити, аргументувати будь-що, яка провокація може виникнути. Як це розуміти? Я думаю, що в даному форматі росіяни дають зрозуміти спецслужбам західним і американським, що оцією ситуацією з мігрантами вони насправді відпрацьовують цей сценарій. Тому що ми розуміємо, що в тому стані, в тих обставинах, так, які зараз склалися, ну, як мінімум, на білорусько-польському кордоні, вікно для цих провокацій і можливості для цих провокацій збільшується просто в рази. І ми теж повинні усвідомлювати, що Лукашенко в будь-який момент може повернути всі ці міграційні потоки в наш бік. І провокації перейдуть уже, якби стануть більш актуальними для лінії кордону білорусько-української. Так? А з іншого боку, ну, ми, це треба теж прив'язувати ці заяви до того, що постійно і від Лаврова, і від Путіна, наприклад, так, останнім часом ми теж чуємо багато думок про те, що нібито українська сторона стоїть за ескалацією ситуації на Донбасі, і що ну, в зв'язку з цією ситуацією, в зв'язку з тими навчаннями, які відбуваються в Чорному морі, да, постійно заходять натовські американські кораблі, росіяни постійно говорять про цю можливість провокацій. І ну, це просто один із аспектів такого психологічного тиску на Захід і на Сполучені Штати. А з іншого боку, це сигнал, що ну, якби росіяни пропрацьовують всі можливі варіанти, да, як можна цей момент з провокацією використати для того, щоб виправдати ну, активізацію бойових дій якби вже з їхнього боку безпосередньо. Ясно. Тобто треба все-таки не розслаблятися і бути готовими до різних розвідків і ситуацій. Дякую вам за цей коментар. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки, був зараз з нами на